Я хочу поговорити про числа. Ну, дуже багато людей асоціюють математику виключно з числами, хоча це неправда. В математиці, крім чисел, є дуже багато всього, але числа теж займають своє таке дуже-дуже важливе місце. Це не історична лекція, і вона така, може, трошки лінійна. Про розвиток поняття числа і сприйняття людьми чисел ми будемо говорити лінійно, хоча насправді це дуже-дуже лінійний процес. Тобто людство дуже часто щось придумувало, потім освоювало, потім відкочувалося кудись назад, забувало. Потім інші люди перевідкривали або знаходили якісь старі книжки, де вони знаходили нову інформацію. Ну, але ми трошки спростимо нашу розповідь і зробимо таке лінійне наближення, звідки взялися числа. Ну, от якимось чином числа сприймають і тварини. Є дуже багато експериментів з поведінки тварин, де тварини обирають годівниці з більшою кількістю їжі, тобто на і більшу кількість, ну, просто такої їжі, яку не можна підрахувати, тобто там більше кубки зерна, і кількість їжі, де, ну, вони б мали рахувати. Наприклад, там є три однакові кубки чи п'ять однакових кубок. І птахи, такі розумніші птахи, ворони, наприклад, граки обирають годівниці з більшою кількістю цих кубок їжі. Ну, от певні поняття про числа виявляється, що мають і бджоли. Вони мають такі шестикутні соти. І так само, ну от один-два, от є експерименти, де вони розрізняють теж якісь там кубки цукру, кубки бджоли також, ну, якісь числа на рівні 1, 2, 3, як показують експерименти, розрізняють. Ну, найвидатніші приклади відчуття чисел комахами – це цикади. Там є два види цикад в США, там ті, які живуть на Північних Штатах США, Південних Штатах США. Це такі періодичні цикади. От у них період розмноження 13 та 17 років. Саме такі періоди розмноження, які є простими числами, є оптимальними для виживання цих цикад, тому що їхні хижаки мають періоди розмноження там 2-5 років, то у них ці періоди дуже рідко співпадають. Причому проводилися експерименти, виводили штучно цикад з періодом розмноження не цілим, тобто там 5 років, ну, не 5, 15 років, або періодом, які співпадали з періодом розмноження шкідників, або ділились на цей період розмноження шкідників, і ці нові цикади виживали дуже погано. Ну, саме от еволюційно сформувався такий механізм з періодом розмноження простими числами. Ну, от в квітах найбільш відома така чисельна здатність квітів – це кількість пелюстків квітів і кількість зерен в соняшниках за законом чисельності Фібоначчі. Тобто ці складноцвітні квіти – це наші ромашки, які там були на вкладці. Георгіни, соняшники мають кількість пелюстків от у вигляді чисел Фібоначчі. Хоча з соняшниками там і пелюстки числа Фібоначчі, і насіння числа Фібоначчі. Якщо зробити, намалювати спіраль цього насіння, то на кожному обороті цієї спіралі кількість насінин соняшника будуть саме числа Фібоначчі. Ну, як найчастіше. Дуже рідко бувають винятки, але це буває дуже рідко. І там все одно буде послідовність, ну, за таким законом Фібоначчі, де наступне число є сумою двох попередніх. Тобто це дуже цікава послідовність. Я думаю, що варто про неї буде поговорити окремо в лекції про математику та мистецтво. Але поки що от зародження певного розуміння чисел відбувається на рівні тварин.
Ну, було дуже багато експериментів, де дуже невеличкі числа розрізняли шимпанзе та інші мавпи. Тому ну, на такому рівні маленьких чисел це не є чисто людська властивість. Ну, дуже добре відомі фокуси. От, це погана ідея експлуатувати тварин. Я зробила цю фотографію в Китаї, де тварин експлуатується. Ну, це такий демонструється фокус. Ну, нібито папуга вміє додавати 3 плюс 4. Ну, також відомі фокуси, коли такі невеликі числа вміють додавати коні, собаки, дельфіни та інші тварини, яких погані люди експлуатують в цирках. Насправді вони нічого не додають, вони просто вміють реагувати на невидимі для публіки сигнали дресирувальника. Тобто якимось чином дресирувальник вказує в цьому випадку папузі, яку цифру вибрати, щоб отримати правильний результат. Ну і так само от собаками, які там гавкають 5 разів, їм просто дають сигнал припиняти гавкати. Ну, дельфінам там кажуть, є ультразвукові свистки, які не чує зал, але чує дельфін. Ну, що у нас відбувалося з людьми? Мені от кілька знайомих істориків розповідали, що є така гіпотеза, що поняття числа, власне, формувалося раніше за змістовну мову. Тому що люди почали обмінювати якісь речі, почали давати один одному інформацію про кількість раніше за формування такої змістовної мови, тобто речі. Люди якось мали повідомляти своїм колегам, що десь є там два мамонти чи кілька дерев, на яких є плоди. І от саме це поняття, це саме такі практичні потреби і призвели до формування числа. Тобто, як, ну, в певній мірі математика, ну, така початкова математика, початкове поняття числа – це те, що спрямувало мову. Тобто, з цього почалася мова, і у всіх народів, у яких є змістовні мови, є числа. Не завжди це великі числа. У таких деяких примітивних племен буває там 1, 2, 3, 5 багато, але ці числа є. Ну, ми не можемо, звичайно, ніяким розумним чином вивчати формування мови та фактичних понять у пальців, у первісних людей. Тобто тут у нас є два джерела. Перше джерело – це вивчення племен, таких, які дуже ізольовані в цивілізації і які залишились на дуже низькому рівні розвитку цивілізації. Таких племен зараз дуже-дуже мало, надзвичайно мало, але вони запитувають. Я мала щастя спілкуватися з антропологіною, я колись працювала в Англії і наймала кімнату разом з антропологіною в будинку там окремі кімнати, там банки з окремими квартирами, це практично нереально, тобто люди, група людей не має будинок, і от я мала можливість спілкуватися саме про формування цих математичних і економічних понять у племенному зборі. Вона реально не вивчала. Ну і там люди мають поняття про обмін, і саме математичні поняття формуються з обміну. Ну, наскільки я можу судити, серйозна математика з історії починала формуватися. Ну, серйозна – це вже на рівні таблиці множення, на рівні операції з абстрактними числами. Така математика формувалась з потреб управління. Не з потреб торгівлі обміну, а вже з потреб формування великих спільних людей та управління цими великими спільнотами людей. Там дуже важливим був облік і ресурсів, і людей, порівняння величин, ну, зокрема порівняння лінійних величин, порівняння обсягів зерна, порівняння відстані від одного пункту до іншого пункту і потреби прогнозування.
Тобто, і вже з самого початку розвитку людство намагалося якось прогнозувати свою діяльність, і для цього прогнозування їм потрібні були якісь чисельні дані і числа. Ну, початковий облік, я думаю, зрозуміло, як вівся, тобто шляхом якихось рисочок на кістках, на шматках дерева, на шматках кори. Люди просто робили зарубки, тобто одиниця позначалася однією зарубкою. Це найпростіший спосіб обліку. Ну, вже далі йшли якісь способи розвитку. І тут це вже однаковий варіант практично всіх людей, як ми думаємо, які між собою навіть не контактували. Ну, а розвиток вже був різних племен, різних народностей, різних. Ну, от як записували числа. Найбільш така древня і розвинена, і відома нам система – це математика в Єгипті. Ну, ми бачимо, що фундаментальні споруди, розвиток мистецтва і так далі – все це було неможливо без якоїсь математики. І вони мали писемність, записували в тому числі і математичні тексти, тому тут ми можемо щось про них знати. Тобто там так само одиниці записувались якимись рисочками, зарубками, ну була і десяткова система. Тобто ця така штучка, петелька означала 10. Значить, тут у нас записане число 34. Тобто три десятки і чотири одиниці. То ця система вже була певним чином позиційною, хоча, мабуть, результат не залежав від порядку записання цих знаків. Там було насправді дві писемності, тобто одна писемність така простіша, ну оця, це для написів на камінні, тобто десь на стінах. І така більш розвинена система позначення чисел літерами, яка використовувалась для папірусів. Ну, от давайте подумаємо, як можна записати ще якесь число. Ну, от, наприклад, просто 10, ну, 11. Таким чином можна записати абсолютно будь-яке число. Тобто ми просто маємо мати, ну, відповідно, там сотні у них був ще якийсь знак сотень. Можна записати довільне число. Таким способом, ну, досить просто додавати. Тобто, якщо ми додаємо два числа, ми записуємо наші десятки. Якщо у нас паличок більше, ніж 10, скільки у нас тут паличок? 5. Ще 5 ми записали замість 10 паличок десятку і записуємо одиницю. Тобто такий спосіб, ну, є досить простим для додавання, для операцій над числами. Ну, з множенням вже складніше, хоча з множенням у єгиптян все було досить цікаво. Значить, і досить нетривіально. Ага, треба витерти все. Інакше воно буде на всіх слайдах. Зумімо. Значить, от єгипетські числа. Чим Єгипет цікавий? Там обліком та розрахунками займалися спеціальні люди. На відміну від менш розвинених суспільств, де якісь базові навички мали всі тут на рівні там 1 плюс 2, і не було такого серйозного розділення праці, і не було спеціальних людей, які займалися обліком. Ну, також цікаво те, що там були чисто практичні задачі. Там в існуючих документах, які зберіглися, це папірус Райнда і так званий московський папірус. Це основні два математичні документи. Там є лише чисто практичні задачі.
Там вчились, наскільки зараз можна зрозуміти, на прикладах. Тобто ці папіруси містили приклади задач і інші задачі просто зв'язувалися цими прикладами. Там також складали дуже серйозні таблиці, тобто таблиці множення, ну, якийсь єгипетський аналог, можливо, хтось пам'ятає таблиці Брадіса. Люди не рахували, ті люди, які займалися обліком, вони не рахували самі 38, 45, у них були таблиці, де вони знаходили результати. Там були так само операції з дробами. Тут дуже цікава річ в Єгипті – це дроби. Вони використовували тільки дроби у такого вигляду одиниця на М. У них не було дробів типу там 3/5. Вони записували 3/5, так як 1/2 плюс 1/10. Відповідно, там 2/5, 1/3 плюс 1/15. От така дуже відома єгипетська задача, як розділити 8 хлібин між 9 людьми. Ну, що б сказав, можливо, сучасний учень, це відрізати з кожної з 8 хлібин по 1/9 і дати одній людині маленький шматочок. Але от єгиптяни вважали, що це погане розв'язання, це несправедливо, треба дати всім однакові набори шматочків. Ну і от такий спосіб, єгипетський спосіб зробити ці однакові набори шматочків. Значить, ми ділимо 5, ми будемо вважати, що це навпіл, ми ділимо 5 наших хлібин навпіл, так? У нас є 9 половинок, ну ще одна половинка ділиться на 9 частин. І кожна з цих трьох хлібин, які залишаться, ділиться на 3 частини. Таким чином, кожен робітник на будівництві пірамід міг отримувати половинку хліба, третину хліба і одну 18. Кожен отримував такий набір шматків хліба, все було справедливо. Ці робітники отримували однаково. Ну і тут виникає, звичайно, дуже цікава задача, як представляти різноманітні дроби от в такому єгипетському правильному справедливому. Звичайно, навіть з того, що єгиптяни будували дуже багато, ми можемо здогадатись, що вони знали трошки геометрії. Ну і з рукописів було відомо, що вони знали, що таке примітиви, знали цю першу піфагорову трійку, тобто 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює 5 в квадраті, і вміли будувати прямий кут. Якщо нема іншого способу побудувати прямий кут, беремо мотузку, ділимо її на 12 знакових відрізків і будуємо прямокутний трикутник з сторонами 3, 4 і 5 відрізків. Єгиптяни також вміли розв'язувати прості лінійні рівняння. Ну, що таке лінійні рівняння? Там, наприклад, х плюс 5 дорівнює 10. Вони знали вже приблизну площу круга, це площу з числом π. Така взагалі дуже цікава історія числа пі. Люди намагалися його якось наближати, але розуміли, що це є наближення. Вони розуміли, що точно тут чого. Ну от у єгиптян приблизна площа круга була 8/5 квадрату діаметру. Ще про радіус вони не прийняли. От вони дуже цікаво здійснювали множення. У них було дві дії такі, ну там було віднімання, ділення. Ми вже побачили, як вони ділили, так дуже теж художньо, але от множили дуже цікаво. Оце множення показане в фільмі BBC, можливо, ви бачили фільм BBC «Історія одиниці», здається, як називається. Це дуже гарний фільм, він є на YouTube. Там показано таке множення камінцями. Множення за допомогою рахувальних камінців. Але загальна математична ідея була цього множення теж через суму подвоєння.
Тобто оце наше число 19 розбивається на суму ступенів двійки. От, ну, де єгиптяни, де двійкова система, але вони рахували отак. Тобто вони не множили на 3, на 10, на 19, вони вміли множити тільки на 2. От 19 – це у нас 1, плюс 2, плюс 16, тобто відповідно 2 в четвертій. Значить, вони множили це число 5 на одиницю, ну, тобто брали 5, потім 5 множили на 2, потім 5 множили на 16, це вони вміли, тобто 4 рази подвоювали. І додавали оці числа 5 плюс 10 плюс 80. Отримували свій результат 5 помножити на 19. Ну, дещо складно, але вони піраміди все-таки з такими методами будувати в них виходить. Ну, давайте спробуємо таким же способом, як помножити, наприклад, 7. От ми можемо помножити 7. Множити на що там, 14, які будуть ідеї. Тобто як представити число 14 у вигляді ступені двійки? Давайте подумаємо. Тобто там у 14 десь є. Ну, найбільша ступінь двійки, яка менша за 14, це 8. 2 в кубі. Ми це робимо з зворотнім порядком. Значить, 8 мінус 14 мінус 8, це залишається 6. 6, ну, можна сказати, 2 в квадраті плюс 2. Тобто єгиптяни помножили 7 на 14, ну, таким способом. 7 на 2 в кубі, плюс 7 на 2 в четвертій, тут через послідовність подвоєння. Тут це, я думаю, ну, для багатьох такий цікавий момент, що для множення можна обійтись додаванням і подвоєнням. Тобто мати дві операції, і ці дві операції прекрасно забезпечують множення на цілі числа. Значить, тут дійсно виходить 7 на 8 – 56, плюс 28, плюс 14, 7 на 14 у нас вийде тут 98. Цих операцій нам цілком досить. Поїхали далі. Значить, ще одна велика і дуже видатна математична держава – це Вавилон. Зараз ви, можливо, чули і читали, що в США було дуже багато протестів від руху національних меншин, руху вихідців з азійських та африканських країн, що математику треба не вчити, тому що математика є творінням білих людей. Насправді це неправда, математика не є європейським творінням слова взагалі. Тобто основна база математики була створена на території Африки, це Єгипет і інші африканські країни, Вавилон, це Мала Азія і Індія, так і так. Європейці вже розвинули це все після приблизно з 13-14 століття, але вони базувалися на основі того, що було зроблене багатьма іншими народами, і тут, ну, рівень просто революції свідомості, яку досягла математика цих країн, ну, можливо, він і набагато більший, ніж той розвиток європейської математики з усіма теоремами Йоделя і так далі. Ще велике питання, хто вніс
більше внесок. Значить, от в Вавилоні про Єгипет ми знаємо дуже мало, тому що там були крихті папіруси, а на камені вони писали, ну, не дуже багато, тільки числа, якісь дати. А в Вавилоні були глиняні таблички, які добре збереглися в тому кліматі, і тому ми добре знаємо, відносно добре знаємо, що там відбувалося. І Вавилон була більш така, більша і централізована, більш централізована держава. Вони вже мали податки, вони вже мали розподіл землі. От якщо в Єгипті таким, ну, основною темою була геометрія, це будівництво і ділення ділянок землі після розливу Нілу. Але в Єгипті можна було ділити землю, ну, так, прямокутненько, а Вавилон був не дуже рівний, там треба було мати складні, якісь складні рельєфи, складні форми цих земельних ділянок. І там було військо, запаси, податки. Тобто вони мали якимось чином мати державні резерви їжі і інших речей, тому потребували більш-менш розвиненої математики. І такою, ну, основною революційною річчю Вавилону було те, що там вже були непрактичні задачі. Тобто на цих глиняних табличках були і чисто тренувальні задачі для навчання, які не мали ніякого практичного значення, і цікаві задачі, які не, дійсно не мали практичного значення. Тобто це, ну, визначення площі якихось дуже складних ділянок, якісь лінійні рівняння, і вавилоняни вже вміли розв'язувати там певні категорії квадратних рівнянь. І саме вавилоняни винайшли теорему Піфагора, тобто не Піфагор, скоріше за все, і, ну, з історичних причин можна зробити висновок, що Піфагор все-таки не сам її відкрив, а знав те, що робили вавилоняни. Вавилоняни мали таку саму позиційну систему, але в чому суть позиційної системи чисел? Те значення, яке має там певне число чи цифра, чи знак, залежить від того, де воно розташоване. То одиниця. Якщо ми говоримо там про число 123, то там одиниця – це не, а в числі 1 – це зовсім інше. 121 – це кількість сотень, тобто це 100 насправді, а просто в одиниці – це одиниця, хоча число 1 – це 2. Значить, тут ця позиційна система насправді була величезною революцією для людства, просто величезною. Сама по собі ідея поставити значення числа в залежності від того, як воно записане, це абсолютно феноменальна річ, до якої було складно звикнути туди різних. Ну і от у них також було це цікаве число 60, нове системне числення. Ну от до 60 можна рахувати на пальцях, вони рахували просто кісточок пальців, бачите. 1, 2, 3, там, загинали, кожен палець – це можливість зафіксувати три числа. 60 – набагато зручніше число, ніж 10, воно ділиться на дуже багато чисел. Навіть таблиця множення, таблиця ділення і так далі, воно набагато простіше. Ну, як склалося, ми використовували 50-кову систему. Ну, з Вавилону у нас залишився цей повний куб градусів, залишилося 60 хвилин, залишилося 60 секунд, 24 години в добі. Ну, от у них були десяткові дроби також з заступеннями 60, і у них була математика малюків. Тобто це теж, ну, величезна революція в розвитку математики, в розвитку людства. Тобто вони змогли підняти рівень абстракції на розробку стандартних малюків. Тобто вони не просто мали якісь такі таблиці зразків множення, а вони вже розробляли методи, або знаходили, або винаходили методи розв'язання конкретних задач. Далі у нас з таких відомих джерел математики є Китай.
Тут очевидно, що математика там була розвинена. Це ми можемо судити ну, і по будівництву, по тому, що були великі держави, які не могли бути, ну, досить великі розвинені держави, які не могли бути керовані без математики. Але все одно інформації у нас дуже мало. Там імператори, на жаль, або писали книжки і математичні документи, писали їх на бамбуку, який дуже погано зберігався. Ну, вони вийшли папір, у них був папір, але імператори не дуже цінували книжки попередні. Не любили їх спарити. Навіть математики. Тому ну, нічого вне політики, поза політикою не буває. Тут от, у китайців математика теж не була поза політикою. У них була дуже розвинена геометрія, ну це очевидно просто з успіхів будівництва. І була така дуже велика філософська ідея пропорційності. Вони намагалися описати всі математичні явища саме через пропорційність. І там також були формальні доведення, хоча вони таких чітких аксіом геометрії не сформували, але були, ну, там у кожного були якісь набори тверджень, які вони вважали ну, як такими, які ну, очевидні, не потребують, не бачили там щось. Через точку, типу, через точку можна провести лише одну паралельну пряму. І з цього робили досить такі чіткі формальні доведення. Ну, греки це відомо, що було, але я теж хочу зауважити, що греки – це не Греція, це не територія Греції. Тобто Греція – це греки, це і грецька математика, в тому числі грецька наука, це набагато більше, ніж сучасна територія Греції. Ну, ви навіть, якщо були в багатьох країнах, ну, в тій же Туреччині, там грецьких пам'ятників більше, мабуть, ніж на сучасній території Греції. Тобто ця територія такої великої Греції, це була, власне, і наступний Єгипет, і дуже великі території Африки, і території Туреччини, і території нинішньої України, ну, Крим, Херсонес і так далі. І на всіх цих територіях прекрасно розвивалася математика. Греки вже розвивали чисту математику. Там були люди, які були тільки математиками, вони не були обліковцями, тобто Пітагор не займався там бухгалтерським обліком, він не займався, не був таким писцем, який там фіксував якісь події. Він був математиком і філософом. І саме греки от поєднали математику і філософію, математику і музику. А вони ввели ну, таке сакральне значення. Ставиться натуральним числам, чого, на мій погляд, наскільки я вивчала, все-таки не було у, навіть в попередніх країнах. Тобто, ну, у них були числа, були дроби, але не було такої сакральності цих натуральних чисел, простих чисел. І аксіоматична математика, ну, я думаю, всі знають про Євкліда, про аксіоми Євкліда, з яких виводяться відповідні теореми, це теж була революція. Річ дуже-дуже видатна. І також є цікава історія з коренем з двох, який не є раціональним числом. І легенда, що це доведення, що корінь з двох не є раціональним числом, було засекречено, тому що воно порушувало ідеї сакральності. Тобто у греків, ну так, за оцінками, тобто тут точно ніхто не знає, були приблизно 1000 математиків. Це рахували ну, таким чином, що були там відомі математики, які нам зараз відомі, це приблизно 150 людей, і в них були школи з приблизно такою ще кількістю учнів. Відповідно, там 1000, це 150 на 7, тобто кожного було ще там 7 учнів і вчителів, то за оцінками це ну, так, на той час досить велика кількість. Математиків, ну, я думаю, в Україні зараз менше, ніж 1000 чисто математиків, які займаються саме математикою, якщо тут у нас порівняно з Грецією трошки просідання. Це навіть якщо взяти історію.
за якийсь період у нас, я думаю, що було менше тисячі. Ну, далі, після греків, очевидно, ми про індійців ще трошки поговоримо потім. Ну, це не зовсім історія, це лінеаризований процес розвитку системи запису чисел і системи вивчення чисел. Значить, з римлянами от все було так. Значить, у нас є такі римські цифри, які ми пишемо з римських літер, але вони були народжені не літерами. Тобто оце В, це ну, не римська літера В, це були ті самі зрубки. Ну, одиниця – це теж не І, а походить з рук. Це аналогічні числа були у етрусків і у інших племен, які були навколо Риму. Тобто це, ну, потім вже цей запис наблизили літерами. Народився він сам по собі, незалежно, абсолютно ніяк не залежав від цього. Зараз, ну, сучасні діти в основному цих римських цифр не знають, їх так не дуже вивчають в школі, хоча вони досить часто використовуються. Ну, я думаю, знаєте, що там використовуються в якихось порядкових, в порядкових назвах, там 20-та олімпіада, пишуть, ну і на римських пам'ятках в місті Рим написані дати якимось способом. Дуже часто ці римські цифри використовуються в назвах вулиць, в назвах ювілеїв. Я читала ще з нас, що от в Нідерландах там традиційно поверхи чомусь теж позначаються римськими цифрами, і так їх корисно знати. Хоча вони дуже-дуже-дуже незручні для розрахунків, для обліку і для чого забути. Але, як не дивно, Європі було дуже важко розлучитися з цими римськими цифрами. Ну, от, римські цифри для нас також є дуже хорошим, і римський запис чисел є прекрасне джерело таких головоломок і дитячих задач. Це задачі з сірниками, ну, я думаю, тут зрозуміло, що це як з сірниками. У нас є таких задач дуже багато. Вони дуже цікаві, розвивальні, тренують мізки, дуже їх рекомендую. Значить, я не думаю, що ці задачі знали римляни, це вже якісь такі сучасні ігри, приблизно 19 століття. Хоча, ну, сірники з'явилися десь в 19 століття, ну, то палички до того були, ну, я думаю, що ці задачі почалися з періодом розвитку розважальної математики і головоломок. Значить, ось у нас є таке число 4 плюс 10, 16. Ну, тут задача, скільки є варіантів перекласти один сірник, так, щоб у нас вийшло в результаті, ну, правильна рівність. Тобто тут є багато способів перекласти один сірник. Ну, треба подивитися, як це можна зробити. Значить, і от друга задача, це теж така нестандартна задача, не стежок, яку мінімальну кількість сірників треба перекласти для того, щоб отримати правильний. Ну, дуже рекомендую в збірниках головоломок цих задач, бо це багато, це допомагає вивчати римські цифри, і це цікаво. Ну, перейдемо до Індії. Це розвиток математики в Індії такий особливо цікавий відбувався вже трошки пізніше Риму, тому навіть це із такої чисто хронологічної точки зору Індія піде після Риму, і математика там була дуже-дуже-дуже розвита. І у нас є література і свідчення, що там було. Ну, на жаль, дуже багато цієї математики не дійшло до Європи вчасно. Але ми знаємо, що там вона була.
Там була аж настільки розвинута, що там була сучасна десяткова позиційна система, те, що ми знаємо як арабські цифри, це насправді індійський. Це індійський винахід. І перші записи таких чисел знайдені в індійських храмах. Але у них вже от в 7-му сторіччі нашої ери були під'ємні числа, були основи тригонометрії, були діофантові рівняння, квадратні рівняння, там ну, така досить хороша математика, і там була серйозна астрономія. Ну, дуже багато серйозних релігій, які прив'язані до часу, потребували серйозної астрономії, спостережень за небом і потребували розрахунків, якою буде картина зірок через деякий час. Тобто це була ситуація, коли релігія допомагала розвитку науки. Ну, от що нам дали, власне, індійці? Значить, цю індійську систему запозичив арабський світ, потім уже після арабських завоювань Іспанії на півдні Європи, уже європейці, які на той момент користувалися римськими цифрами і римським записом чисел, перейшли до цієї позиційної системи. Що ця система дуже, насправді, була величезною революцією. Вона дала можливість швидко та ефективно рахувати. І дала можливість навчитись рахувати великій кількості людей. Тобто не, ну, є легенди про те, що докторською дисертацією в перших університетах було множення двох п'ятизначних чисел римськими цифрами. Не знаю, наскільки це правда. Але от ця система дійсно створила революцію, дала можливість розвиватись багатьом наукам, ну, набагато ефективніше. Значить, в чому тут фокус? Ми фактично позначаємо, тобто це система домовленості. Ну, в принципі, всі математичні символи і математичні позначення – це просто система домовленості між людьми. Ці домовленості склалися якимось чином історично. Дуже багато цих домовленостей, позначень не мають ніякого, ну, такого природного обґрунтування. Ну так, 10, у нас є 10 пальців. Але можна було використовувати 20 також пальців на ногах, можна було використовувати 30. Якщо користуватися пальцями більш розширено в вавилонському сенсі. Просто історично так вийшло, що прийняли таку конвенцію про основу позиційної системи, як що вона була десятковою, і почали використовувати. Ну, таких прикладів от майже випадкового вибору зручної і поширеної системи з багатьох варіантів, насправді є дуже багато. Ну, ви знаєте, що напрямок руху на дорозі, от в деяких країнах правосторонній рух, в деяких лівосторонній, ніякої абсолютно переваги, жодна манера руху немає, але вона має бути вибрана якийсь один спосіб, принаймні в великій кількості країн, які сполучаються між собою. Тобто багато країн там живуть так, що на континенті одна система руху, на острові інша система руху. Це незручно, але ну, якось все переживає. Ніякої такої природного ґрунтування вибору цього напрямку немає. Так само тут ніякого природного ґрунтування вибору цієї десятки як основи ну, немає. Ми бачили, що єгиптяни певним чином використовували двійкову систему. Вавілоняни використовували шістдесяткову, ну, от прийняли цю римська система, вона певним чином п'ятіркова, тобто там спеціальні позначення для кожного п'ятого числа. І, ну, але історично склалось так, що була вибрана десяткова система. Значить, от люди між собою домовились, тобто хтось почав використовувати, всі інші
визнали таку систему зручною і теж взяли її до використання, що от пишеться саме там 123, хоча ну, можна було писати навпаки, спочатку одиниці, потім десятки, потім сотні. Ну, але пишуть отак. І ми вивчаємо те, як уже склалося у людстві. Тобто, от ця одиниця означає сотні, не тому, що це якась божественна штука, чи тому, що це призначено природою, це так, тому що люди так домовилися. Ну і оце число 123, насправді люди домовились, що це є позначенням для такої суми. 100 плюс 2 помножити на 10, тобто ця двійка означає кількість десятків, трійка означає кількість одиниць, самі цифри теж індійські. Вони якось написання змінювалися, але в цілому це, ну, вони були породжені в Індії. Значить, ну, таке п'ятизначне число, це вже там 2 помножити на 10 тисяч і так далі. Ну, тут приклад 808, це та сама вісімка, яка має абсолютно різне значення. Значить, це у нас кількість сотень, а це кількість одиниць. І це залежить просто від того, де ця цифра знаходиться. Ну, отак люди домовилися. І ми всі так використовуємо просто на основі цієї історичної думки. І ще одна величезна, надзвичайна індійська революція, до якої ну, до того ніхто не міг додуматися, це нуль як число. Поняття ніщо було. Ну, наприклад, у римлян там використовувалося це ніщо, не літерою «Н» там позначалося якось. І ще от, ну, мені розповідали, що в аптечних розписах використовують замість нуля цю літеру «Н». Але нуль і як число, і як нуль в позиційній, записі, в позиційній системі запису чисел – також став ну, справжньою революцією. Тобто завдяки нулю стало можливим ну, повноцінно використовувати цю систему. Ну, ви бачили, що сам цей запис сотні. Ми можемо писати це просто як 1, 0, 0. Нам не потрібно якийсь винаходити спеціальний знак. Ну, пам'ятаємо цей знак для 10, чи в римських цифрах ще знаки для сотні. Нам не потрібно винаходити спеціальний знак, ми можемо використовувати просто постійний запис з нулями. Ну, тут я от з цими нулями можу розповісти анекдот від вже вище згаданого Володимира Івановича Кузнецова, це видатний філософ науки український, який працює в Інституті філософії. От він спостерігав таку цікаву картину. Значить, колись він щось купував на базарі Троєщина. І там була продавець, у якої був поламаний калькулятор, на ньому не було нуля. І от людина, яка не знає математики, значить, тоді це такі дуже давні часи були, коли ціни рахувалися в доларах, можливо, там старші це таке пам'ятають. От тоді був долар, наприклад, от такий був курс долара. Але вона не могла порахувати, скільки ціна в гривнях складає в доларах. Тобто пан Володимир там хотів розрахуватися в доларах. Нуля у неї на калькуляторі кнопка не працювала. Вона сказала, а нуль – це ніщо і не має значення. І порахувала по такому курсу. Тобто ну, тут ми бачите, що вона трошки себе обдурила. Значить, нуль – це не зовсім ніщо. Значить, то, ну, є два аспекти нуля. Це нуль як число і нуль в позиційній системі запису. І індійці зрозуміли обидва ці аспекти, які не розуміли їхні історичні попередники в різних країнах. Тобто от множення на нуль, що якщо ми будь-яке число множимо на нуль, то отримаємо нуль. От числа в ступені 0 – це теж така цікава історія, що одиниця – це там будь-яке число
ступені 0, і навіть це теж дуже цікава історія, чому 0 ступені 0 дорівнює 1. Ну і ділення на 0 теж окремо цікава історія, що ділити на 0 не можна. Ну, на 0 не можна ділити в стандартній такій щільній арифметиці, тобто на 0 ділити не можна. Ну, можна в більш складній математиці, ми отримуємо якісь результати ділення на 0, хтось вже знає, що це дельта функції. Ну, але в арифметиці ми на 0 не ділимо. Значить, от що таке десяткова система? Значить, вона з Індії прийшла в арабський світ і потім в Європу. Першим приніс цю десяткову систему в європейський світ Фібоначчі в своїй книзі Абак. Але європейці дуже-дуже не хотіли її використовувати. Тобто десь до 14-15 століття ця система, незважаючи на всю свою зручність, поширеною не була. Вони використовували римські цифри, вони незручні. Тобто це теж приклад, як людство тримається за щось надзвичайно незручне і не хоче освоювати щось незвичне і зручне. Ну, там майже 300 років було потрібно для того, щоб люди таки сприйняли оцю хорошу прекрасну. Значить, в чому вигода цієї позиційної системи? По-перше, ми можемо просто зрозуміло і легко записати будь-яке число, навіть дуже велике. По-друге, це значно спрощує обчислення. От нам зараз з нашими всіма калькуляторами і телефонами дуже складно уявити, наскільки складними були обчислення до того, як з'явилися калькулятори. Ну, рахували на абаках. Абаки вже були давно, але абаки дозволяли зручно додавати, але не дозволяли дуже зручно множити. Плюс абак в десятковій системі теж набагато, ну абак, який був побудований в десятковій системі, теж набагато спрощував обчислення порівняно з абаком з позначенням там, римських цифр і так далі. Ну от такий спосіб множення. Тут, до речі, теж така цікава задача, яку діти не дуже охоче розв'язують і не дуже легко розв'язують. Як помножити, якщо ми уявимо, що у нас калькулятор має 36 розрядів, і помножити два чотиризначних числа на калькуляторі, які мають тільки 6 розрядів. Тобто ми спростимо собі обчислення, але просто так ми це поможемо. Ну, от ще така річ, як ознаки подільності, це базується виключно від основи системи числа. Подільності, які ми вчили в школі, працюють тільки для десяткової системи. Тобто число ділиться на 3, значить сума цифр його ділиться на 3. То доведення цих ознак залежить чисто від основи системи числа. Нам потрібна десятка. Число ділиться на 3, сума цифр ділиться на 3, 10 – це 9 плюс 1. Тобто сума цифр – це оці одиниці, які залишаються від дев'ятки. Це якраз ці одиниці, і якщо сума цих одиниць ділиться на 3, це число буде ділитися на 3. Ну і так само. А ми знаємо, що 10 ділиться на 2, значить нам потрібна тільки остання цифра, щоб розібратися, чи ділиться наше число на 2. Бо всі інші цифри означають множники цієї цифри на 10. І тому все інше буде завжди ділитися і на 2, і на 5. Тобто тут подільність вже залежить тільки від останньої цифри. Ясно, що для інших основ інших основ системи будуть якісь зовсім інші ознаки подільності. Це дуже цікава історія. Тут зробити ознаки подільності для двійкової системи, для трійкової системи і так далі.
Ну, от теж ми тут розглянемо ще одну популярну систему. Вона популярна і для комп'ютерних розрахунків, і для логіки, і ще багато для чого. Тобто ця система виникла дуже задовго до комп'ютерів. Люди з нею гралися ще набагато раніше. Значить, тут та сама історія. От ці цифри позиційно означають ступені віки. Тобто, що у нас тут? Це оце у нас там 2 плюс 2 в квадраті плюс 2 в кубі. Значить, це відповідно 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі. Тобто ці 3 одиниці означають 7. 4 одиниці – це, відповідно, а тут ще один треба додати. Помилка, тут треба додати ще один. Значить, ну, ви знаєте, що таке біт і байт – це теж такі двійкові. Біт – одиниця інформації – це ну, або 0, або 1. Тому байт – це… бітів. Ну от ці всі кілобайти, мегабайти – це кількість одиниць інформації. От така, хоча часто її рахують як тисячу. Людей чесно вважає, що це тисяча. Значить, ця двійкова система також дуже цікава от, як в логіці. Так ми можемо зробити таку таблицю множення для логічних тверджень. І це так само використовується в комп'ютерній арифметиці. Тобто заперечення правдивого твердження буде неправдиве твердження. Але тут буде і такий нестандартний момент цієї таблиці. Заперечення неправдивого твердження правдиве. Тобто 0 помножити на 0 дорівнює 1. Ну, бувають і такі таблиці. Ну, далі перейдемо все-таки до основної нашої теми. Це числа. Ну, от є натуральні числа. Є така дуже цікава книжка Стівена Хокінга. Цілі числа створені Богом, але, на жаль, не переведено на українську мову, тому що у нас вони дуже хочуть перекладати саме математичну літературу. У нас це дуже-дуже погано, тобто тут навіть порекомендувати, що почитати на цю тему, ну, мені дуже складно, тому що, ну, і навіть російською такого чогось. Дуже хорошого перекладено не було. Є дуже старі радянські книжки от, про числа та історію зародження чисел 50-х років, але вони, на мій погляд, теж такі не дуже хороші. Там комуністично спотворена історія древнього світу. Ну, от книжка, це заголовок цієї книжки Стівена Хокінга, на мій погляд, все-таки неправда. Ніякі цілі числа не створені Богом, всі числа, навіть там 1, 2, це абстракції і створені людьми. Те, що тварини, рослини якимось чином оперують своїм способом еволюційним і так далі з цими кількостями, нічого не означає. Для того, щоб порахувати камінці, нам треба прийти до певного рівня абстракції. Нам потрібно вважати, що ці камінці однакові. Ніяких однакових камінців, ніяких однакових яблук в природі не буває. Для того, щоб порахувати щось, нам потрібно ну, конкретно порахувати, не порівняти, порахувати. Нам потрібно перейти до абстрактної категорії, і ця абстракція – це все-таки продукт людського розвитку. Хоча це досить проста абстракція, ця абстракція легко сприймається малими дітьми.
Тобто і малі дітки, досить малі діти вміють додавати натуральні числа. Можемо брати палички, пальці, там, один, два, якось намагатись додавати. Тобто, ну, навіть рахувати на пальцях. Ну, пальці ж у нас різні. Для того, щоб почати рахувати на пальцях, нам потрібно абстрагуватися від того, що пальці різні. Це, ну, така досить, ну, потребує високого рівня когнітивної здібності, навіть така проста річ. От людство історично легко прийняло натуральні числа і такі дроби. Три п'ятих. Ну, люди бачили, що необхідно поділити якісь три предмети між п'ятьма людьми. Але всі інші моменти розвитку чисел, тобто це і нулі, і відємні, і нуль, відємні числа, і раціональні числа, трансцендентні та інші, це була справжня революція свідомості, вони не сприймалися сучасниками, навіть математиками, це все було з боями, дуже складно, навіть якимось секретним, ну от в ті часи, коли це математика розвивалася невеликими колективами, от ці всі речі могли бути секретами цих невеликих колективів. Ну, один з прикладів таких секретів, це, власне, те, що я згадувала. Це корінь з двох, який не міг бути раціональним числом. Значить, що таке раціональне число? Це число, яке можна представити у вигляді дробу от з двох цілих чисел. Тобто, якщо ми зробимо, ну, таку гіпотезу, перечимо, що це раціональне число, значить, от припустимо, що це раціональне число, у нас буде таке доведення від зворотнього, ну, тоді що ми маємо? Тоді 2 дорівнює m квадрат на m квадрат. Значить, ну що з цього випливає? Що цей m квадрат має дорівнювати на 2. Тобто m має дорівнювати 2k. Значить, тут одиниця дорівнює 2k в квадраті, m в квадраті. Ну, теж у нас щось не виходить. Тому що якщо 2k дорівнює m в квадраті, тоді m має ділитися на 2, ну і так далі, ми не отримуємо ніколи тут раціонального друга. Таким чином ми приходимо до суперечності, і корінь із двох виявляється ірраціональним числом. Ну, тут треба сказати, що ірраціональні числа у нас бувають двох сортів. Це так звані алгебраїчні числа, тобто корінь із двох, це трошки краще число. Тобто алгебраїчне число – це корінь полінеміального рівняння, тобто корінь довільного якогось полінеміального рівняння, а1 степені. Степені k плюс a2 і a1 степені n k плюс мінус 1 і так далі, і так далі, і так далі, до a k дорівнює нулю. Тобто це алгебраїчне рівняння, а всі ці коефіцієнти a мають бути числа. Ну і от числа, які є коренями таких рівнянь, називаються алгебраїчними числами. Але далеко не всі ці ірраціональні числа, тобто числа, які не можуть бути представлені у вигляді дроби відношення двох цілих чисел, не всі такі числа є алгебраїчними. Є ще трансцендентні числа, так звані трансцендентні числа. Ну от найбільш відомі широким верствам громадськості трансцендентні числа – це число є
Це основа натурального логарифму. Відоме число. Так, 8. Його в Радянському Союзі запам'ятовували як 2,7-2,2 толстих, але нам толстой не потрібен. Можна запам'ятовувати 2,7 і 2 джуля Верна. Цей 1828 – це рік народження Джуля Верна. Це основа натурального логарифму. Ну, у нас натуральний логарифм і взагалі логарифми чомусь увійшли в народний фольклор як ознака чогось такого нежиттєвого і непотрібного, але насправді ці натуральні логарифми виникли з фінансової математики, банківської, цілком з практичної фінансової математики. Ну і найвідоміше число трансцендентне – це число пі. І от саме тому, що це число трансцендентне, ми не можемо розв'язати задачу квадратури круга, тобто не можемо за допомогою циркуля лінійки, це алгебраїчні операції, побудова за допомогою циркуля і лінійки, ми не можемо побудувати квадрат, який площа якого дорівнювала площі заданого круга. Є різні такі варіаційні задачі цього квадратури круга, але це не є початкова історична грецька задача. От, можливо, ви чули, що один з українських математиків, які працюють за кордоном, нещодавно розв'язав, ну, таку, ну, взяв участь в рамках колективу розв'язання, ну, такої варіації задачі квадратури круга, тобто круг розбивається на скінченну кількість частин, з яких потім складається квадрат. Ну, там якась величезна кількість частин. І це, звичайно, не побудова за допомогою циркульної лінійки, це абсолютно інша історія. Ну, але от пі – це трансцендентне число, воно не може бути знайдено як корінь алгебраїчного рівняння. Ну і куди далі розвивалася вся ця історія з числами? Ну, з трансцендентність числа пі була доведена досить недавно, в 18 сторіччі, коли люди почали все-таки розуміти різницю між цими поняттями. Ну, що у нас виникало далі? Далі виявилося, що людству не вистачає уявних чисел, от виникло це число пі. Це уявна одиниця. Ну, що це таке? Це корінь з мінус одиниці. Це вже зовсім таке ненатуральне число. Тут вже ніхто не буде сперечати, що це людське творіння, якого, ну, наче нема в природі, хоча потім виявилося, що воно теж прекрасно є в природі. Воно використовується, входить до дуже багатьох фізичних рівнянь математичної фізики. Це рівняння Максвелла, рівняння Шрёдінгера, які, ну, абсолютно природні. Нічого тут не зробиш. Так що навіть це число, ну, не є таким уж неприродним, ну, відповідно, воно також потрібне для електродинамічних, електричних розрахунків. Ну, але спочатку воно з'явилося тому, що людям дуже хотілося розв'язувати будь-які квадратні рівняння. Ну, і тут головне не тільки квадратні, а рівняння третього порядку. Тобто формула Кардано для рівнянь третього порядку, ну, там нікуди взагалі подітись від тих уявних чисел, від комплексних чисел, ну, от, наприклад, простеньке квадратне рівняння, яке ми ніяк не розв'яжемо в дійсних числах. Ну, от крім натуральних, люди визначили таку категорію дійсних чисел. Це от всі числа
Всі числа, які позначаються на, ну, це таке просте означення. Всі числа, які позначаються на числовій прямій. З від'ємні числа. Ну, з від'ємними числами теж була дуже цікава історія. Їх знали індійці, але їх теж дуже важко прийняли європейці. Там закидували камінням людей, які, ну, фігурально закидували камінням людей, які намагалися їх вести. Але, ну, виявилося, що вони просто потрібні для різноманітних розрахунків. І для банківських розрахунків, і для розв'язання рівнянь. Ну, з точки зору такої більш просунутої математики, від'ємні числа потрібні тому, що нам потрібні такі математичні структури, як групи і поля. Тобто, щоб оці, щоб операції, арифметичні операції були замкнені. Тобто ми хочемо, щоб будь-яка операція, там, плюс, мінус, помножити, розділити, завжди була визначена. Ну, ми якось погодилися з тим, що не визначена операція ділення на нуль, але нам хочеться, щоб всі інші операції були визначені. І для того, щоб ці операції, просто для того, щоб ці операції були завжди визначеними, нам і стали потрібні від'ємні числа. Тобто, все-таки людям хотілося мати якесь число. Ну, от. Це зрозуміти, ну, дійсно непросто. Тут я можу розповісти історію з досвіду моєї приятельки, викладачки вищої математики на такому досить престижному київському закладі. Вона дала там контрольну студентам, це ще було до ЗНО, студенти, факультет престижний, тому студенти були специфічні. От вона їм дала контрольну множення матриць 2 на 2, дуже простенько, з вищої математики. І от в процесі контрольної до неї підійшло троє людей і спитало, це не одна людина, а троє людей спитало, що, ну, там в матрицях не від'ємні числа. Вони спитали, що це за рисочка, це, мабуть, помилка. Тобто, ну, придумати таку історію неможливо. Це дійсно складне поняття, але все-таки корисно. Тобто від'ємні числа нам потрібні для того, щоб позначати якісь величини на певній шкалі. Для, ну, певною варіацією від'ємних чисел є географічні координати. У нас є нульовий меридіан, але замість від'ємних чисел ми говоримо, що це координати в північній півкулі, південній півкулі. Але фактично додавання операцій з цими координатами відбувається за тими самими законами, за якими відбуваються операції з від'ємними числами. Хоча ми наче уникає. Ну, люди, визначаючи географічні координати, уникли теми від'ємних чисел, але в операціях вони все одно це використовують. Ну, від'ємні числа також дуже корисні для того, щоб записати, наприклад, одна, друга. Для того, щоб мати якусь однорідну систему, простішу систему операцій з ступенями. Для того, щоб, ну, власне, для того, щоб розв'язувати рівняння і більш-менш систематично мати розв'язки рівнянь. Ясно, що їх дуже зручно використовувати для операцій з боргами, для операцій, де використовується будь-яка координатна пряма температури. Що у нас ще є з ненатуральними числами? Ну, от ми вже поговорили про число є. І це число, число і можна, тобто і можна використовувати для побудови таких комплексних чисел. Значить, ці комплексні числа фактично мають дві координати, їх можна
використовувати. Їх можна записувати як точки на площині, тобто і дійсна вісь, і уявна вісь. Я вважала, що це 4, 3 приблизно. І от це число позначається такою точкою на площині. І таким чином, ну, з цими числами досить просто оперувати, їх просто множити, додавати, віднімати і так далі. Якщо розглядати їх як такі вектори, точки на площині. Ну і операції з цими числами також були справжньою революцією, і багатьом людям було дуже-дуже складно це прийняти. Ну, подальший розвиток чисел, от є ще можна зробити ще варіацію, ну, варіацію на тему чисел, це так звані кватерніони, там якесь число. Тобто це аналогічні. Але це вже зовсім не натуральні числа. Вони не потрібні для розв'язання алгебраїчних рівнянь. Тобто цей простір, ну, математики говорять, що цей простір комплексних чисел вже є замкненим. Тобто алгебраїчні рівняння з комплексними, ну, трошки наголос на комплексні. Простір з комплексними коефіцієнтами є замкненим. Тобто будь-які операції в цьому просторі, додавання, множення, віднімання, ділення, ну там ділення. І розв'язки алгебраїчних рівнянь з коефіцієнтами, з такими комплексними коефіцієнтами, залишаються в цьому самому просторі. Це означає, що цей простір є замкнутий. Ну, але подальший розвиток це вже кватерніони, октаніони, ну, октаніони додаємо ще один вектор, ну, ще одну складову вектора. Але це ще не все. Люди у нас творчі, придумали ще багато різних аналогів чисел. У нас є ще, ну, такі певні аналоги чисел, які означають потужність множини. Тобто це кількість елементів, ну, от, наприклад, множині натуральних чисел. Їх там дуже багато, нескінченно. Так якось можна це позначити знаком нескінченність. Але нескінченність натуральних чисел – це одне. А нескінченність дійсних чисел – це більше, ніж нескінченність натуральних чисел. Ну, тут є один з таких парадоксів, який, ну, для мене одна з, мабуть, з таких найкрасивіших в математиці речей, ну, таких простих, що можна пояснити широкій громадськості, це те, що раціональних чисел, тобто чисел от виду m на n, де m і n цілі числа, є рівно стільки ж, скільки і натуральних чисел. Тобто всі числа такого вигляду ми можемо перенумерувати натуральними числами. А от ці всі числа на дійсній прямій ми не можемо перенумерувати натуральними числами. Тобто от ця кількість дійсних чисел, ну, виявляється більша, ніж кількість раціональних чисел. Що? От приблизно так люди розвивали числа, ну, можна говорити. І далі, значить, тут ще дуже така цікава річ – це прийняття чисел в освіті. Це, ну, мої якісь особисті спостереження, я, на жаль, не змогла такого хорошого дослідження.
Ну, от шкільна і будь-яка математика така не мехматна, тобто навіть вища математика в інженерному навчальному закладі, це ну, не зовсім математика. Це якийсь такий штучний пропедевтичний конструкт, побудований для навчальних цілей. І от ми якраз перед цією лекцією поговорили з паном Русланом, що от якась математика викладається для філософів, але, по-моєму, для філософів все-таки варто викладати, ну, хоча б обмежену, але таку справжню математику, можливо, там не таку складну, не таку операційну, не таку там економічну, але не замкнений пропедевтичний конструкт, який ну, математикою, власне, не є. Те, що вивчають в школі, те, що вивчають в університетах курсів вищої математики, це дійсно ну, такий от спеціальний конструкт. І перехід від одного спеціального конструкту до іншого викликає у учнів, у студентів ну, великі труднощі. Можливо, ви колись чули, от, які труднощі викликає в математиці перехід від математики, від арифметики. Початкової школи, тобто від таких натуральних чисел, від арифметики натуральних чисел, де нема від'ємних чисел, нема цих операцій з дробами, де в задачах, от такий мій улюблений момент, де задача, коли там 3 треба множити на 5, але 5 не можна множити на 3. Ніяк. Тобто перехід від цього конструкту початкової школи до конструкту середньої школи викликає величезні труднощі, і внаслідок цього ну, дуже багато дітей з математики просто випадає. І цей перехід ну, ніяк не. Ну, я не бачила навіть. Я шукала і західну літературу, ну, якось з цим дуже погано. З цим, мабуть. Таки треба щось робити і філософам, і математикам, і в школі. Я намагалася розповісти от таку математику для дорослих, тобто якісь речі з справжньою математикою. Тобто не просто операції з числами, алгоритми, які вивчають в курсах математики в школі, а якісь елементи справжньої математики. Тобто навіщо знадобилися якісь розширення множин чисел, тобто чому нам не було достатньо натуральних чисел, чому нам виявилося потрібно чином розширятися до раціональних, далі до дійсних чисел. Ну, це дуже оглядовий курс і не практичний. Очевидно, для того, щоб добре знати математику, потрібно використовувати якісь знання з математики. Я розумію, що зараз є калькулятори, і багатьом людям здається, що всі ці операції і чисто таке операційне вміння проводити арифметичні розрахунки нікому не потрібне. Ну, але воно, на мій погляд, все-таки потрібне. По-перше, це розвиток мозку, це розуміння. Якщо ви не можете робити якісь операції без калькулятора, ну і на калькуляторі розуміння не буде. От є дуже багато таких ідей, що діти повинні розв'язувати тільки практичні задачі, вони так це краще зрозуміють, що не потрібна абстракція. Ну от без абстракції математики немає, навіть просто числа – це вже абстракція. Але треба розуміти, що переходи на інші рівні абстракції складніші. І для багатьох от цей перехід від практичного формулювання задачі, у нас є практичне формулювання задачі, є метод або стандартний метод, або метод, який ми маємо виробити самі. І потім перехід від цього от конкретного абстрактного і до конкретного розв'язку, цей перехід є досить складним. І от основна навичка, яку, на мій погляд, має вивчати шкільна математика, це оцей от перехід.
Тобто від конкретної задачі до абстрактного методу, який можна застосувати, і потім до конкретного задачі. Ну, є багато анекдотів неправильного використання розв'язків практичних задач. Ви, очевидно, знаєте там, про півтора землекопа, можливо. Тобто є там квадратне рівняння з землекопами, і от одним з розв'язків того квадратного рівняння там буде там, 2,5. Ну, очевидно, що якщо мова йде про землекопів, то півтора треба ну, або від'ємна кількість робітників. Ну, такі задачі теж є, і це треба відкинути. Але це таке просте використання цілої абстракції, переходу від абстракції, від конкретного до абстракції і назад до конкретного. Ну, от... Одна з речей, яку перевіряє відоме тестування ПІСА, саме от здатність здійснювати цей перехід. І це, ну, найважливіше, мій погляд, для практичного застосування, навіть простої математики, навіть того, що необхідно просто для життя буквально всім. Ну, я, мабуть, закінчую свою промову, далі питання. Дякую за лекцію. Друзі, якщо у вас виникли запитання, ви можете зараз підняти руку і вмикнути мікрофон, або ж написати запитання в чатик в Zoom, ну, я їх так, прочитаю. Так, у нас вже щось там є. Там багато що є. Ну, тут в основному те, що поганий звук. Так, так. Ось якраз перша піднята рука. Пан Юрій, будь ласка. Ну, я там в чаті писав питання. Мене чути? Чути, чути, так. Як позначене відомо в рівнянні? Ви там казали, що єгиптяни знали рівняння, там вавилоняни знали рівняння, там індійці знали. Як вони почали відомо? Позначення вони позначали словами або якимись спеціальними позначеннями. Тобто, фактично, якісь варіації на тему їх самого. Добре, зрозумів. Да. Так, друзі, у кого ще є запитання, будь ласка. У вас є можливість підняти руку, це через реакції, і там в реакціях є підняття руки. Тому, будь ласка, дивіться. В функціоналі, там, де вмикається камера звук, там є можливість підняти руку. Ну, поки тут люди думають, пані Ірина, запитання таке, може, не дуже практичне. Я читав таку деяку методологію науки, і є такий автор, як Ян Хантінг, він написав книжку «Чому взагалі існує філософія математики?». Так. Ось, і в нього є така думка, що є два види математики. Це якраз математика прикладна і математика математики. Ну, ось, так, так. Могли б якось прокоментувати щодо цього взагалі, чи дійсно є таке розрізнення, бо ось ви навіть зараз сказали, що є якась практична частина, є якісь абстракції, чи дійсно це можна так розділити математику на такі умовні частини? Ну, якщо зовсім строго з такої філософської точки зору, не можна. Тому що будь-яка математика є абстракція. Ну, навіть 2 плюс 3 – це абстракція. Нема в природі ніяких 2 і ніяких 3. Це абстракція. Тут треба от... На цьому рівні відбувається перехід від конкретного, тобто від там наших яблук, паличок, пальців і так далі, до абстрактних цих понять чисел. Пальців у мене різні. Ніяк їх не можна вважати однаковими. Але для того, щоб почати додавати там 2 плюс 3, я маю вважати, перейти до абстрактного поняття пальця і вважати ці пальці абстрактними. Є навіть серед науковців, там на факультетах є прикладна математика і чиста математика, тобто дуже часто це різні
університети, різні кафедри, різні спеціальності, але це ділення ну, дуже-дуже. Тобто є речі, які ну так традиційно вони вважаються прикладними, якась там теорія алгоритмів, але вона може бути дуже-дуже абстрактною. Хоча вона буде жити на кафедрі прикладної математики. То навіть от в науці комп'ютер сайенс там дуже багато абсолютно абстракцій, які прямо зараз не застосовують. Ну, один уже такий набридлий, абсолютно набридлий приклад абстракції і конкретності – це застосування теорії чисел, яка ще там 50 років тому вважалася абсолютно абстрактною, деякі там, ну, в 20-му сторіччі вже не так, а в 19-му сторіччі люди там і раніше пишалися, що вони займаються чимось таким красивим, гарним, яке не буде мати ніяких застосувань. А потім виявилося, що це надзвичайно прикладна річ, яка там застосовується в кодуванні інформації. Дякую. Ну, в мене є ще запитання, але будемо по черзі. Ось у пана Ореста піднята рука. Будь ласка, вмикайте мікрофон. Так, дякую. У мене питання, скажіть, будь ласка, а от розвиток у цих кватеріонів, здається, ви сказали, чи гіперкомплексних чисел, то він так само є, якби, еволюційно виходить з розвитку всіх чисел, чи то якісь окремо? Про нього щось ну, в університетських курсах не згадується про нього. Ні. Це ну, такий розвиток. Це просто уже така штучна конструкція, яка не була потрібна для замкненості існуючих систем. Але це ж штучна конструкція, ну, яка вже розвивала існуючі системи. Тобто нові об'єкти і поняття в математиці виникають або для потреб замкненості існуючого, тобто для того, щоб існуюче було красивим і замкненим, або як розвиток. То хотів би... Давайте ми узагальнимо. Ага, а хотів би уточнити, тобто оця концепція оцих гіперкомплексних чисел, вона є, ну, скажімо, не є, скажімо, для замкненості оцієї множини чисел, так? Так, так, вона, ну, замкненість, ну, це навіть не замкненість множини розв'язків алгебраїчних рівнянь, вона не потрібна. Комплексні числа, замкненість прекрасно буде в цьому пасові. Розумів, дякую. Дякую за запитання і за відповідь. Ось в чатику у пана Ярослава запитання, то як краще вивчати дітям математику, з геометрії чи арифметики? Паралельно. Так, ну для квантових комп'ютерів так, там потрібні кватерніони, ну квантові, взагалі квантова математика – це така окрема історія трошки. Ні, тут питання щодо того, як вивчати дітям математику з геометрією. Паралельно. На мій погляд, потрібно і рахувати там якісь числа на пальчиках, і щось вимірювати. Ви відразу зараз відповіли на друге запитання щодо, я його зачитаю, щоб було зрозуміло слухачам, а для програмування квантових комп'ютерів використовують квартаріонну алгебру. Так, там це використовується. Вона, ну, от теж наче абстрактна річ, але, як бачите, потім знайшла використання. Ну, дуже цікаво, бо саме ось абстрактність, про яку ви казали, дуже багато статей і серед методологів науки написано щодо абстракції математики і її застосування. Навіть досі у американців дуже багато статей виходить по цим темам. Про важливість математики для математики, чистої математики. Ось запитання від пана Ярослава, а як прив'язати абстракцію чисел до реальних предметів? Ну, тут нам залишається вважати якісь предмети еквівалентно. Тобто різні предмети, нам для того, щоб їх прив'язати до чисел, нам залишається, потрібно вважати ці предмети еквівалентно, тобто однаково. Для того, щоб порахувати там рисові зернятка, нам потрібно вважати ці зернятка еквівалентними. Ну, це як один з викладачів шуткував, що для математики нема різниці, кого ми рахуємо. Тобто кішки, кішки. Ми можемо рахувати слонів, ведмедів, пальці. Угу.
Ну, тобто для математики немає різниці між пальцем і кішкою, наприклад, так? Тобто в цьому випадку якраз це максимальна якраз і абстракція підлягається, так? І результати, які отримані на кішках, ну, біологи не можуть використати для пальців результати, отримані на кішках. Математики можуть так. От ось пан Ярослав дописує, тобто треба якось пояснити поняття тотожності. Так, для того, щоб порахувати предмети, нам треба вважати їх тотожними. І треба, ну, от, якісь різні, ми рахуємо різні множини предметів, ми, наприклад, рахуємо котів і пальці. І нам потрібно поставити у відповідність елементи множини котів і елементи множини пальців. Тобто, от якось, якщо ми розглядаємо множину окремих там множину якихось котів, яких скількись, і рахуємо цих котів на пальцях, то ми ставимо у відповідність. От ми бачимо там, хочемо, ми не вміємо там рахувати якимось іншим чином. Ми рахуємо котів в кімнаті, загинаючи пальці. Значить, ми проводимо математичну таку абстрактну операцію. І це одна з таких перших операцій абстракції, яка виникла ще до рахування, це ставлення у відповідності множини пальців, до частини множини пальців і множини котів. Ну, тут пишуть, що, тобто люди для них це окремі, мама, тата, так. Дядя. Ага. Це окремі люди, так. Розпізнавання хоча образів. Хоча може порахувати, ну, в якомусь віці дитина може порахувати кількість людей в кімнаті. Але ці люди для неї, звичайно, ну, для будь-якого з нас ці люди окремі. Угу. Ми так, ну, само сприймаємо, ну, дорослі люди сприймають людей от в кімнаті, десь в безпосередньому спілкуванні, ну, нормальні люди сприймають окремих людей. А демографи сприймають вже категорії великих чисел. Ні, ну тут, мені здається, можна навіть привести приклад, що якщо у одній дитини є мама і тато, і інший є мама і тато, вони ж розуміють, що це різні, але все рівно називають їх мамою і татою. І тут якраз ось можна сказати, що одна мама і там одна мама, це як одиниця, так. Але вони ж різні. Так. Вони різні. Тут от так само перехід від абстракції до конкретного. Там дуже цікаве питання навчання математики кілька століть тому на навчальному рівні. Ну, більш-менш це відомо. Таке навчання проходило, ну, більш практично, ніж зараз, але на це витрачалось більше зусиль. От як не дивно, таке більш абстрактне навчання, воно дещо простіше. Тобто воно потребує менше зусиль дітей. Якщо вчитись тільки на практичних задачах, от суворо не розв'язувати приклади, вчитись, ну, це потребує більше часу. І буде менше успіху, менше просування за більшу кількість часу. Так, друзі, ну, ми, в принципі, вичерпали час. Я пропоную завершувати і все ж таки дати відпочити лектору. Так, я вибачаюся, трохи застудилася. Угу. Ну, ось, давайте, може, ще останнє запитання від пані Юрія, будь ласка. Десь не прозвучало, як стародавні греки зазвучали. Я дуже добре чую, ще раз. Як старовинні греки записували числа? Літерами. Древні греки записували просто літерами. У них були альфа, бета, гамма, вони якимось чином. У них була така непозиційна, у них була дуже погана система запису числа. Вони були краще в геометрії. Рахувати вони не дуже добре. Зрозуміло. Ну, що ж, друзі, тоді я хочу сказати, що це в нас початок курсу математики для дорослих. Слідкуйте за оновленнями. Найближчим часом буде анонс другої лекції. Ось, як ми з пані Іриною погодимо час і день. Так, так. Ось, ну, тому... Я планую вимірювання. Угу. Саме... Ну, і побажання можна писати.
Так, якраз я змонтую за вихідні цю лекцію, надішлю вам посилання на пошту, і у відповідях на мій лист ви можете писати запитання до пані Ірини, щоб ми перед початком наступної лекції змогли дати на них відповіді. Знову ж таки, прохання слідкувати за станом власного обладнання, бо ось останні запитання були дуже приривісті і проблеми з мікрофоном. Тому перевіряйте обладнання перед підключенням. Тоді усім дякуємо. Дякую. Так, так, до наступних зустрічей і всім гарних вихідних. Дякую. Дякую. До побачення.